Із букетами та під звуки національного гімну. Так у Кам'янському День захисників і захисниць України відзначили напередодні. Покласти квіти до меморіалу на алеї пам'яті героїв АТО прийшли з півсотні містян, військовослужбовців, родичі загиблих воїнів та чиновники. Також бійців нагородили почесними грамотами і іменними годинниками. Представники громадських організацій міста. Всі учасники заходу. Я рахую, що нас повинні всі думати про те, як захистити свою країну. Кожна людина, кожна дитина. Для мене це захист нашої країни від тих непотрібних ворогів, які до нас чіпляються, можна сказати. І не просто чіпляються, а лізуть в нашу душу, в наші серця. Ми вшанували пам'ять наших загиблих героїв, мешканців нашого міста. Також я нагородив міськими нагородами наших героїв, які повернули зі сходу. Я всіх вітаю з цим святом. Я бажаю, щоб ця війна якомога швидше закінчилася. Я бажаю всім мирного неба. Ми повинні все життя пам'ятати про тих, хто віддав своє життя за нашу країну, за наше місто. І ми повинні вшанувати тих, хто виборював нашу свободу.